Переписати на себе квартиру у Польщі, якщо ти не є офіційний власник, ніколи не мав права власності до цієї квартири, але в один момент йдеш в адміністрацію, переписуєш на себе право власності. Чи можна таке зробити? Так, можна. У Польщі дійсно існує такий термін, як зашідзення. Мене звати Кубо Євгеній, я власниця агентства нерухомості Кубо Хоум в Варшаві, і сьогодні вам розповім про це зашідзення, як воно відбувається і чи дійсно є ймовірність того, що, наприклад, ви купили квартиру у Польщі, виїхали, в ній не живете, хтось інший в неї заїхав, почав жити і потім пішов один момент і сказав, тепер я її власник. Почнемо з того, що це насправді не так просто. І тут в нас є два терміни, скільки потрібно прожити в нерухомості, щоб сказати в суді, що от я тепер власник цієї квартири і переписуйте на мене цю квартиру. Є два різних терміни. Перший термін – 20 років. Після 20 років проживання у нерухомості ви можете дійсно прийти і сказати, що тепер я її власник. Але 20 років нам потрібно зробити, коли ви живете у добрій вірі. І як же ж це пояснюється у Польщі у добрій вірі? У добрій вірі – це, наприклад, людина не знала, що з документами щось не так. Або не знала, що квартира, наприклад, була їй продана з фіктивними документами. Був реально кейс, я коли здавала екзамен на ліцензію ріелтора у Польщі, мені розповідали таку історію, що колись ще в 90-х роках не було онлайн-реєстрів, все підписувалось вручну, нотаріус мав висилати все в домові книги. І от була така історія, що підписали купівлю, людина заплатила за квартиру, підписався акт, їй віддали ключі, вона почала в ній жити, людина довго жила. І тут через певний період часу, що там 25 років, хоче її продати. Приходять на акт, а їй говорять, а якби ви не власник квартири, 25 років тому нотаріус не зголосився в реєстри, якось згубився той акт, і всі ті роки власником офіційно вважався той попередній власник, який продав цю квартиру. І той попередній власник теж думав, що він її продав. Не знаю, як це взагалі так відбулося, адже і податки та людина платила, не звертала увагу, що рахунки на податки приходили на когось іншого. Але суть в тому, що 25 років офіційно власником той не був. Але через те, що 20 років він в добрій вірі жив в цій квартирі, тобто він вірив в те, що він є власник, він сплачував податки, він платив за комунальні, сусіди всі знали, він отримав ключі від тої квартири, думаючи, що він власник, то на нього перенесли ту власність не через те, що була помилка тоді в нотаріальних документах, а через те, що він прожив 20 років в тій квартирі в добрій вірі. Але є ще й інша тема. Є 30 років. 30 років – це коли ми живемо у злій вірі. У злій вірі нам потрібно прожити 30 років нерухомості, щоб нас переписали вже право власності на цю квартиру. Що це означає у злій вірі? Це означає, що людина знала, що є інший власник цієї нерухомості. Або усвідомлювала те, що в один момент хтось може прийти і сказати, що є її власник. Не знаю, беремо простий приклад. В селі стоїть будинок пустий, і людина у злій вірі приходить, бачить, що пустий будинок, зриває замки, тому що немає ключів від цього будинку, заселяється, розуміючи, що є інший власник цієї нерухомості, але починає там прибирати той будинок, доглядати за ним, під'єднує світло, газ там або опалення собі якесь робить. І вона живе в тій квартирі, так, в тому будинку, але треба прожити так 30 років. Після 30 років вже можна піти і сказати, що дивіться, я 30 років, значить, жив, доглядав, я довів те, що тепер це моя нерухомість, і переписати її на себе. Отже, ніби у Польщі існує цей момент, так, що хтось може заїхати в вашу нерухомість, почати в ній жити і переписати на себе, але це треба потрібно прожити дійсно довгий період часу. Цих 20 років це у добрій вірі, коли людина думає, що є власником нерухомості, а 30 років у злій вірі. Тобто може бути таке, що якщо ви зараз купили нерухомість у Польщі, виїхали, 30 років не платите податки, не займаєтесь тою квартирою, ну то дійсно хтось через 30 років прийде і скаже, що я тепер її власник. Але протягом цих 30 років, якщо ви хоч один раз прийдете і скажете, що це моя нерухомість, виїжджає і ви заплатите якісь податки, то все, та людина на себе переписати ту нерухомість не зможе. Тому, якщо ви все-таки плануєте купити нерухомість у Польщі, то, будь ласка, слідкуйте за тим, чи хтось буде в ній жити, чи ви платите за неї податки, щоб такого моменту у вас не було. А якщо вас цікавить купівля нерухомості у Варшаві чи околицях, то запрошую до мого агентства. Ми допоможемо обрати найкращий варіант відповідно до ваших критерій і ваших вподобань, а також фінансових можливостей, адже ми допомагаємо купувати і за власні кошти, і за допомогою іпотеки. З вами була Кубо Євгенія. До зустрічі у наступних відео.